Конкурс «Ексклюзив» у Тернополі вже став традиційним. Цього року участь у ньому взяли 70 перукарів, візажистів та майстрів манікюру. Дві великих команди приїхали з Львова і з Рівного. От, і це приємно, що приїхав Франківськ. Ну, шкода, що трошечки мало з Тернополя. Але з Тернополя були сильніші люди, сильніші майстри. І в загальному майданчику конкурс не дуже яскраво виглядає. Сильний. Що навіть дуже великі такі якісь, не то що суперечки, але дуже довго думає суддівська колегія, що мені дуже подобається в цьому випадку. Учасники конкурсу змагались у різних номінаціях. На створення заздалегідь запланованого образу конкурсанти мали обмежений час, залежно від категорії, у якій виступали. Коли тренуєшся, воно здається, от клеїться та й клеїться, а коли тут година і 5 хвилин, нічого не клеїться, нічого, але вийшло, все встигло. Модель Валентини Марія Лиса теж каже, що все вийшло. Дівчина прекрасно почуває себе в такому образі, тільки жалкує, що призначений такий макіяж лише для подіумів. Цей образ він призначений тільки для подіумного варіанту, тобто він не призначений для вечірок, для будь-яких інших мероприємств, які можуть відбуватися. Це суто подіумний макіяж. Суддями конкурсу «Ексклюзив-2013» були майстри з усієї України. Визначити найкращих було нелегко, адже гідних першого місця було багато. Але в будь-якому випадку це є досвід. Це розраховувати, що будь-який конкурс він дає професійний ріст, як крок вперед. Тому що можна бути салонним майстром, самому себе оцінювати дуже високо і не бачити себе з сторони. Конкурси дають можливість побачити свою роботу зі сторони, побачити свою роботу на поряд з іншими роботами і реально оцінити, що кожен може, над чим треба працювати. Тернополянка Ірина Рожок участь у конкурсі «Ексклюзив» бере вже вдруге. Готувалась довго, адже створити образ, у якому зачіска, макіяж і одяг відповідали б усім вимогам, не так просто, розповідає дівчина. Номінація називається «Full Fashion Look», тобто повний модний жіночий образ. Тут є два види роботи. Перша – стрижка, другий – тобто зачіска, там укладка. В цьому виді роботи потрібно трошки покреативити, тобто образ має бути повноцінним, гармонійним. Основні критерії – це якість стрижки, правильність форми, чіткість ліній, чистота виконання і колір. Класичні номінації у перукарстві – коса, техніка на довге волосся та весільна зачіска – цього року доповнились і номінаціями «Класичні кучерики» та «Колористика». Це сходинка до успіху, сходинка до професійності. Я щасливий, що так конкурс прийшов. Проходить дуже легко, дуже гарно і взагалі люкс, бомба. На переможців конкурсу чекали подарунки – це косметика, парфуми, перукарське приладдя. Та, за словами організаторів, головним позитивом таких змагань є те, що майстри збираються разом і переймають одне в одного досвід. А відтак у майбутньому зможуть брати участь у масштабних всеукраїнських конкурсах.